Так, спершу я би себе запитала, яке ваше ім'я, як се називаєте, як вас звати? Мене звуть Надежда, сама з Донецької області, город Слов'янськ. Слов'янський город. Там, де починалися бойові дії в 14-му році і в 22-му. Ясно. Нашого города. Добре. А яка була ваша дорога? Як ви сюди приїхали? Дорога була дуже тяжкою, тому що я приїхала сюди з маменькою. 94 роки їй сповнилось. Угу. Так що виїхали? А як довго? Не знаєте, як виїхали? Почти троє суток. Троє суток? Да. А коли ви сюди приїхали, в Чехію, яке у вас перше враження? Ну, що нас прийняли дуже добре, дали жильё, питання, одяг. Ну, дуже файно тут. Мені подобається. Маєте ніби до будущого їхати назад на Україну? Ні. Або оставатися тут, в Чехії? Так. Да. Хочу остатися тут. Та й розвиватися тут, да, вже далі. Далі. Навчати вашу мову потроху. Ну, і працювати. Ви тепер де живете? Новий бит. Знімаємо квартиру. З маменькою, з подружкою і з її сином. Так що коли ви були тут, то ви за літо собі знайшли вже нове житло? Ви там вже? Ну, не ми знайшли, нам допомогли наші волонтери. Та я вам дякую, дуже файно. Угу. Дякую за розговір. Я вам дякую.